Об'єднані прапором всеукраїнська акція пройшла через Пирятин. Громада зустрічала кримсько-татарську делегацію. Кримсько-татарський прапор повернувся в Україну після 9-місячної мандрівки країнами світу. Загалом прапор побував на 4 континентах та у 28 країнах. Мандрівка присвячена 5-річчю анексії Криму країною-агресором. Прапор прибув в Україну вчора, а вже сьогодні його побачили жителі Пирятина. Головною вулицею міста його урочисто пронесли військові. Біля Пирятинського культурно-громадського центру зібралися активісти, представники місцевої влади та жителі міста. З вітальним словом до них звернувся Ескендер Барієв, голова правління Кримсько-Татарського ресурсного центру. 12 октября 2018 года мы провели пресс-конференцию в Киеве, где мы объявили, что мы начинаем кампанию, международную кампанию «Объединенный прапором Liberate Crimea». Поскольку мы к этому моменту уже начали создавать международное движение за деоккупацию Крыма и солидарность с крымско-татарским народом «Liberate Crimea», это «Освободите Крым», «Звенить Крым». И сама идея заключалась в том, чтобы флаг размерами в 3 метра на 4,5 мог провести путешествие по ряду стран для того, чтобы привлечь внимание граждан той или иной страны. И, соответственно, мы ставили несколько задач. Первая задача – это, конечно же, информирование международной общественности о том, что сегодня Крым оккупирован, что в отношении Украины действует агрессор Российская Федерация, и сегодня есть угроза всему миру от Российской Федерации. Вторая задача – это объединение украинской и крымско-татарской диаспоры, а также привлечение внимания общественности той или иной страны, соответственно, творческой интеллигенции, политиков. И на самом деле во многих странах привлекали внимание и активно участвовали люди из представителей разных национальностей. Но мы хотим выразить большую благодарность администрации, районной администрации, мирскому главе Пирятина. Нас запросили и, соответственно, вот нас пригласили, и те акции, которые сегодня проводятся в преддверии дня крымско-татарского флага, потому что 26-го будет день крымско-татарского флага, и в Киеве будут проводиться массовые мероприятия, и международный форум, и шествие, и митинг, и открытие выставки, то, конечно же, для нас очень важно, когда есть инициатива от от администрации, от громад таких городов, как Пирятин. За майже річну подорож на прапорі з'явились сотні підписів та слів підтримки. Пирятинці також залишили свої надписи. Гостей міста привітав міський голова. Друга акція в Пирятині, об'єднані прапором. Минулорічна вона для нас була першою, ми тільки ознайомлювалися з тими активістами, які започатковували цю акцію. А сьогодні ми вже чекали, як традиційних наших друзів, тим більше, що представництво було не лише від наших земляків, українців з різних діаспор, з різних країн, а не менш важливим було представництво таке, ну, дуже показове, історичні постаті якраз активістів кримсько-татарського народу, які за ці роки, 4-5 років для нас, українців, продемонстрували, як треба, яким насправді треба бути патріотом України і справжнім українцем, і тим, хто любить українську землю. Тому насправді подія така для нас важлива, бо є буденні справи для громади, а є речі і події, які громаді є можливість засвідчити, що вона причетна до великої політики, до визначальних речей в долі нашої країни. Ця акція, мені здається, такого кштибу, яка посвідчує про те, що Пирятин не хоче бути осторонь не тільки реформи і децентралізації, а і тих процесів, які на сьогодні насправді важливі. До Пирятина також завітали представники української діаспори. Олена Топчу – українка, познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком у Криму. Зараз вони живуть у Туреччині і вже другий рік поспіль беруть участь в акції «Об'єднані прапором». Далеко я не була від рідної батьківщини, я всім серцем люблю нашу Україну і намагаюся підтримати її в таких важких
важливих справах, як ця. Вже другий рік поспіль ми беремо участь в акції «Об'єднані прапором», вже в другий рік поспіль ми приїжджаємо в Україну на акцію. Цього разу це «Об'єднані прапором», «Liberate Crimea». Робимо це, тому що це важливо. І так відчуваєш себе ближче до України і таким чином допомагаєш батьківщині розказувати про те, що є така ситуація, про те, що з нею треба боротися, і про те, що ми повинні бути єдиними з нашими кримськими братцями, кримськими татарами. Для присутніх виступали творчі колективи Пирятина. Насамкінець гості міста отримали подарунки від Пирятинської міської ради. У свою чергу вони також подарували військовим та організаторам невеличкі подарунки – кримсько-татарський прапор та книжки про Крим.